Рік тому назад ми вивчали це питання зі сторони комітету. Софтверні компанії говорять про 3-4 місяці максимум від постановки ТЗ, тому що ТЗ це є закон, який впроваджує завдання. Тобто 3-4 місяці. Технічно поставка обладнання займає тих ж самі 2-3 місяці, не більше. Це звичайні сервери, система кіберзахисту це все дуже просто. Тобто така система може бути побудована ну, максимум за 5-6 місяців. З точки зору фінансування, я знаю, що оператори готові самі профінансувати цю систему. Тому з точки зору держави, це буде ноль. Комітет може тут допомагати в першу чергу, це парламентський контроль за діями кабінету міністрів, бо це в його повноваженнях. А з другого боку, ми приймемо безпосередню участь у розробці законопроекту. Які дозволить створювати таку систему, на жаль, на цьому функції парламенту закінчується, тому що ви знаєте, що було прийнято багато гарних законів, але потім вони кабінетом міністрів не виконуються. Хоча зараз ну, в кабінеті міністрів все ж таки позитивні зміни, і... але після того ми будемо тиснути на Кабмін, щоб вони працювали по цьому. Але тут буде саме велике питання, коли буде прийнятий закон. От якщо все, все буде швидко, це рік. Тому у 2017 році ми нічого не побачимо. Хоча, що я хочу сказати, що при політичній волі Кабінету міністрів він цю систему може побудувати без закону. Своїми підзаконними актами, тобто все в руках закон він може допомогти, але вони вже можуть самостійно зробити цю систему.